зараз важко сказати. Ну, дійсно, ми ретельно готувалися до цього поєдинку, тому що, звичайно, у нас основна задача – це зайняти перше місце в першій лізі. Але все рівно, скажімо так, кубкові поєдинки для нас теж важливі. І ми раді, що ми сьогодні перемогли дуже важку команду, тому що з Тернополем дуже тяжко грати. Команда грає, скажімо так, простий футбол, але надійний футбол. І ми думали, як ми зіграємо цей матч. І вирішили зіграти з нападниками. Багато боротьби було. Ми сказали хлопцям, щоб вони грали простіше. Саме головне – не програти боротьбу. Я вважаю, що поєдинок був рівний. Може десь, скажімо так, в деяких моментах, я маю на увазі голових моментах, була перевага у Тернополя, тому що вони могли забувати нам. Ну і, звичайно, у нас теж були моменти. Але дійсно це був справжній кубковий поєдинок. Тому що вони прекрасно ще раз знали, що з Тернополем дуже важко. Питання. Розраховували до серії пенальті дійти? Звичайно, ми на тренуваннях відпрацьовували. Зараз основний голкіпер нашої команди Андрій Новак, Леоніду після сьогоднішньої феєрії. Не витягне до основи? Поживем, побачимо. У нас два, вірніше навіть три, що молодий хлопець є Рудик, треба не забувати. Тому буде конкуренція, будемо думати, кого наступного поєдинку, хто буде грати в Кронорозі. Ніби сміфіналу вже стадія з двох матчів складається, як до того віднесетися до кубку. Ти серйозно відноситься ще? Це буде другорядний турнір? Ну, звичайно, серйозно. Ми надіємося, що нам буде команда Прем'єр-ліги. І ми хочемо зробити свято, таке свято, яке було сьогодні в Тернополі. Тому, беззаперечно, ми будемо надіятися, що буде команда Прем'єр-ліги. Ще запитання. Дякую.